Власне приміщення з усіма необхідними мережами, куточок для навчання, сцена, кухонне приладдя, чимало ігор – все це про молодіжний простір, що функціонує в Батіві. Здибанка – так називається хаб, в якому учнівство Берегівщини навчається, відпочиває та професійно самовизначається. Про ініціативних та свідомих, молодих, активних та креативних школярів янгбладівців із цього селища ми розповідали ще в травні 2020-го. Тоді вони на чолі з вчителем-ментором долучились до всеукраїнського проєкту неформальної освіти «Відкривай Україну», метою якого було дослідити актуальні проблеми рідного міста чи села, згенерувати ідею, знайти шлях реалізації та вирішити її. Найнагальнішою у громаді молоді активісти визначили проблему сортування сміття. Юнаками було проведено екологічно-просвітницьку роботу серед місцевих жителів. Селищні кошти закуплено спеціальні пакети для різних типів відходів, намічено план впровадження благородної ідеї. Брали участь в всеукраїнському проєкті «Відкривай Україна» 650 команд з України, 120 вийшло у півфінал, у фінал вийшло 24, ми були одні із них. Хочу наголосити, що в Закарпатській області ми єдині, які вийшли у фінал, і ми зайняли четверте місце у своєму кластері. Гадаємо, цим можна пишатися. Янгбладівці з Батьова у всеукраїнському проєкті хоч і не перемогли, але й точно не програли. Після нашого сюжету, так, коли я в студію зняла про нас сюжет, нас помітили громадська організація «Простор молоді», зателефонувала нам і попросила, і запитали, чи не бажаємо ми прийняти участь у проєкті «Відкритий молодіжний простір». Звісно, ми зголосилися, так як коли ми брали участь у проєкті «Відкривай Україну», в нас виникало таке питання, нам не було де зібратися. Відкрити свій хаб, свій молодіжний простір, у нас вже дуже давно така ідея була, ми давно це хотіли зробити, але не було такої можливості. Ми побачили, що в Батіві дуже такі цікаві молоді люди і дуже такі двіжові молоді вчителі, з якими аж хотілося працювати насправді. Ми бачили їхню першу акцію, це Young Blood, де молодь намагалася вчилися сепарувати сміття і агітували мешканців громади, як зменшити навантаження на навколишнє середовище. Це, власне, нас зацікавило, запропонували долучитися до проєктів, які у нас вже були активними. Це українсько-німецький проєкт київського діалогу, програма така була дворічна. Ми підключили вже майже на фінальній стадії. В рамках американсько-українського проєкту зі створення мережі молодіжних хабів, який підтримувався агентством США з міжнародного розвитку, вдалося залучити досить серйозні інвестиції в облаштування цього молодіжного простору. Проєкти передбачали наповнюваність так званого хабу. Однак питання приміщення впало на плечі самих учасників, тобто громади. Селищна влада підтримала молодь та інвестувала чимало коштів у розвиток даного простору. Коли нам запропонували відкрити молодіжний простір, перше питання виникло – де це буде? Звісно, ми підійшли з молоддю до голови селищної ради. Він нам запропонував два приміщення. Ми обирали, яке ми хотіли, тобто на вибір. Ми обрали це. Це приміщення знаходиться близько біля селищної ради, і все оплачує, всі комунальні послуги оплачує селищна рада. Приміщення було дуже в жахливому стані. Тут потолок повністю провалився, провалилася повністю криша, нічого не було. Ми зараз знаходимося в приміщенні, яке було покинутим, фактично воно було напівзруйнованим, тут майже не було стріхи, і сільська селищна рада інвестувала кошти, власне, у відновлення і стріхи, і, скажімо так, в ремонт цього приміщення повністю. І ми зараз знаходимося в дуже чудовому просторі. Ця інвестиція склала приблизно, якщо я можу помилятися, але, здається, 200 тисяч гривень йшла мова. Будівля майже відновлена, тут тепло і затишно, є усі необхідні мережі, гаряча вода, опалення. Залишилось поставити двері. А от зі стінами впорались діти, освіжили їх яскравими мотиваційними малюнками. Наповнюваність, меблі та новітня техніка були передбачені проєктами. Ну, якщо так підсумувати, то, наприклад, німецькі колеги інвестували приблизно, скажімо так, в меблі, в техніку і таке подібне, десь орієнтовно за 70 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про американський проєкт, то інвестиція надійшла обсягом приблизно 160 тисяч гривень сумарно. І це ми все бачимо тут, якби величезна кількість різного обладнання, техніки, під різного спрямування різних гуртків, різних зацікавленостей і інтересів самої молоді. Нам раніше по проєктах ми виграли і нам закупили це два принтери, ноутбук, проєктор, швейну машинку, стелажі, пуфи,
ширми, духовку, електричну плитку, зелене полотно, штативи, фотокамеру, відеокамеру професійну. Та ще багато іншого. Варто підкреслити, устаткування обирали не навмання, а відповідно до уподобань та інтересів дітей. Була така цікава ситуація. Ну, я, як координаторка молодіжного простору, і ще одна волонтерка, ми думали, що дітям буде цікаво займатися робототехнікою. Але молодь категорично відмовилися від цього, і вони нас переконали, що їм це не потрібно. Вони захотіли щось таке, щоб можна було варити. Так як хлопці сказали, ми 11 клас, ми підемо після 11 класу вчитися і не будемо навіть змогти прості макарони зварити. Нам потрібно це навчитися. Тому ми відкрили такий клуб кулінарії. Клуб кройки і шиття вже працює 2 місяці. Також тут діє україномовний клуб для угорськомовних дітей, угорськомовний для україномовних, англійськомовний, екологічний клуб, фотолюбителів, для підготовки до ЗНО з біології та математики, танцювальний, Be Creative та інші. Вчителюють тут викладачі й дорослі учні на волонтерських засадах. Відвідують здибанку діти та юнаки зі всієї Батівської ТГ. Цього року я зайняв 3-е місце в області математики. Не всі зрозуміють математику добре, тому я вирішив, ну, як зробити такий гурток. Раніше я зібрався з друзями в будинках, один в одного, я їм показував, як треба це робити. Але от з'явилося таке місце, можливість, і ми сюди прийшли. І після того почали інші люди приходити. Я викладаю танці. Ми ходимо на танці 2 рази в неділю. Я займаюся з молодшими та старшими дітками. Молодші – це від 10 до 12 років, а вже старші – від 13 до 16. Для мене дуже важливо, щоб я могла навчити, адже українська мова – це ми живемо в Україні, діти мають вміти розмовляти українською мовою. Думаю, для них це навіть дуже потрібно користуватися і багато мов потрібно знати. Я веду у здибанці курси з угорської мови для українців. У нас заняття проходить по четвергам, а більшість учнів у нас з 5-6 класу. Я вже від початку, від ідеї працюю разом із Анжелікою, як і волонтер, як і мама моїх діточок. Вони так само тут активно беруть участь у різних проєктах. І як учитель, це мій обов'язок, що своє знання якось передавати учням. Навчають наші волонтери на волонтерських засадах, тобто їм ніхто нічого не платить, але молодь приходить, працює, тому що, можемо так сказати, в таких рамках проєктах профорієнтації. Хочуть попробувати себе в якійсь певній професії. В будні після уроків, у вихідні з 10 до 20 молодь Батівської ТГ не шкодить і не байдикує, а навчається і розвивається. Метою здибанки є не лише об'єднання українськомовних та угорськомовних дітей, а й підняття найнагальніших проблем громади та пошук шляхів їх вирішення. Тож з такою молоддю Батівська ТГ точно процвітатиме. Більше про зимову онлайн-школу, відкриття екологічно-мистецького парку, кінотеатру під відкритим небом та про те, як молодь Берегівщини планує впроваджувати ідею щодо сортування відходів і виводити екологічну свідомість місцевих на принципово новий рівень, дивіться у наступних випусках новин.